Прокуратура Криму скерувала до суду обвинувачення щодо колишнього судді окупаційного Сімферопольського районного суду, який виніс незаконний вирок заступнику голови Меджлісу Ільмі Умєрову. Йдеться про Андрія Кулішова. У вересні 2017 року він засудив Ільмі Умєрова до 2 років позбавлення волі у колонії поселення і на 2 роки заборонив займатися публічною діяльністю, визнавши заступника голови Меджлісу винним у нібито закликах до порушення територіальної цілісності Росії. До суду скеровано обвинувачення за фактом порушення законів та звичаїв війни. У 2017 році суддя, достовірно знаючи, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права з моменту окупації на півострові діють виключно норми національного законодавства України, незаконно здійснював розгляд обвинувального акту відносно заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу за фактом його виступу в прямому ефірі українського телеканалу АТР та нібито закликів до порушення територіальної цілісності Росії.